перебуваємо в теплиці. У нас на даний момент йде посадка. Я займаюся чорнобривцями. Садимо, прищіпуємо і виставляємо далі рости. Работаю я півроку, недовго, потихеньку учуся, працюю. Ці та інші квіти вирощують у теплицях комунального підприємства, аби потім висадити їх на міські клумби. Спочатку насіння висівають у такі ящики. Коли рослини підростуть, їх пересаджують у пластикові посудини. На дно насипаємо піску для дренажу, щоб лишня вода стікала. Висаджуємо дірочку, придавлюємо акуратно корінець, щоб не поламати. В даний час я висаджую петунію. Вона вже як посіяна, це розпакірована з ящику, вона вже виросла. За словами квітникарки, рослини на клумби можна висаджувати, коли вони почнуть квітнути. Це початок травня. Загалом у Полтаві висадять 150 тисяч рослин із теплиць. У нас є і багаторічні, онсектріазія, філаргонії. Все, що кожен рік. Стараємося нічого не загубити, відновлюємо. Тут петунії, сальвії, агіратум, ну ви ж бачите, сканив ми висадили. Галина Ібрагімова каже, аби квіти росли, повітря у теплиці має бути зволоженим і теплим. Коли на дворі холодно, тепло постачають ось цими трубами. Хороша температура, більше 20 градусів, звичайно, градусів 25 зараз є. Ну, як сонце, то звичайно ж тоді більше вікна відкриваємо. Загалом комунальне підприємство «Декоративні культури» має 5 теплиць – 3 скляних та 2 накритих плівкою. У них вирощують приблизно 80 тисяч квітів. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини ЮА Полтава.